Приватні помешкання, де в своїй більшості проживають люди похилого віку, дитячий садок та автомобільна стоянка. Що саме може об'єднувати ці три об'єкти? Здавалося б, нічого, але в Пирятині це можливо. Вулиця Харківська. Саме таке не зовсім приємне та безпечне сусідство загрожує мешканцям цієї вулиці. За словами проживаючих, на території домогосподарства номер 37 новий власник вирішив створити автомобільну стоянку для вантажних автомобілів. На нашій вулиці відбуваються дуже дивні речі. В нас на протязі тижня буквально почала їздити дуже важка техніка, тобто там ділянка на Харківській 37. Почали розгортати, спилювати, розбудовувати. І ну, як житель вулиці, мені стало цікаво, що там відбувається. Я підійшла до людини, яка назвалася представником цих забудовників, скажімо так, або представником хазяїв цієї ділянки. І сказала, що тут буде в них стоянка для вантажного транспорту. Тобто стоянка для фур, грубо говоря. Це буде відстойник, це якась київська фірма. Так що про запитання на дозволи вони нічого не відповіли. Сказали, а хіба це потрібно, ці дозволи? Адже, ну, я не знаю, тут територія садочка, тобто є. Так само жилі будівлі, все поруч. За словами місцевих жителів, ніхто з ними не погоджував жодного будівництва. Та вони одноголосно виступають проти такого сусідства. Ні, ніхто не погоджував. І коли почали опитування жителів вулиці, то ми зібрали підписи жителів, які проти. Всі жителі вулиці ці проти цього будівництва. Справа в тому, що ні громадських слухань не було, ніхто нічого нам не попереджав. Значить, це все самовільне будівництво. Тим більше ми думали, що тут буде будинок і сад якийсь, і взагалі. Сюди заборонений в'їзд важкому транспорту. От там стоїть знак. По нашій вулиці фури не їздять, їм заборонено сюди їздити знаком. Взагалі цілий день грейдер працював. От така голова, не можна було, їздили крази. Зранку був грейдер, зранку було привозили щебінь, розстилали. Я, звісно, дуже проти. У мене хата невеличка. Якщо будуть старого їздити машини тут, то вона зараз, у мене канава, тягнули цей телефон, вибили яму. Ні до кого не можна допроситися. Машина ночі як проїде здорово, так вікна випадають. А ще як будуть 40-тонники тут їздити, це ви посередите, що воно буде? І дітки в садку будуть нюхати от це от весь смрад, що тут буде. Заправочний, вони тут будуть фітілі палити, будуть розігрівати свої машини. Для того, щоб дізнатися, що саме будується на території вулиці Харківської та викликає таке обурення серед її жителів, ми звернулися до заступника міського голови Максима Ворави. Було звернення мешканців даного району, а саме вулиці Харківської, працювала комісія спеціалістів міської ради. Також питання виносилось на профільну комісію містобудування земельних питань міської ради, це депутатську комісію. Людина, власник даного подвір'я, має земельну ділянку підведення особистого селянського господарства. На сьогоднішній день там проведено планування території, встановлюється огорожа, але факта будівництва не підтверджується, так само, як і власник не підтверджує даного факта будівництва. Питання перебуває на контролі у разі здійснення цього будівництва, оскільки, перш за все, і зміни цільового призначення землі треба робити і, перш за все, перед цим узгоджувати можливість влаштування зупинки в даному районі. Тому питання на контролі, поки що факт будівництва не зафіксований. Про те, чим саме закінчиться ця історія, дізнаємось уже найближчим часом, про що ми обов'язково вас проінформуємо.